Хочу повідомити, що сьогодні відбулося засідання Комітету правової політики правосуддя, на якому комітет розглядав законопроект про спецконфіскацію. Був міністр юстиції Павло Петренко, який доповідав цей законопроект, і комітет прийняв рішення підтримати цей законопроект за основу. Хочу наголосити, що лише вчора ми ухвалили порядок денний сесії. Сьогодні цей законопроект вже розглянуто на комітеті, і комітет дав позитивний висновок по цьому законопроекту, тому ми сподіваємось на оперативний розгляд цього законопроекту в стінах парламенту. Хочу нагадати, що це законопроект, який стосується звернення стягнення в державний бюджет більше 40 мільярдів гривень, які арештовані ще урядом Арсенія Яценюка на рахунках державних банків. Це кошти Януковича, його найближчого оточення. І це ті кошти, які ми вимагаємо і сподіваємось, будуть направлені на фінансування оборонного сектору, які будуть направлені на фінансування соціальних статей державного бюджету. Тому дуже позитивно, що сьогодні комітет оперативно зібрався, розглянув і дав, що найважливіше, позитивний висновок по цьому законопроекту.